Всем привет! Ура, плюс 3.
Блін. Ну ладно, нічого поганого нема. Так, зіграємо ще в каточку. Блін. Ну, понятно. Так, треба, щоб було 3300.
Фух, добре. Втік. Так, окей, бо Пайпер. Нам треба вбити бо. Потім якось Пайпер. Бо не піддається. Понятно. Викручуватися як треба. Там 5. Так. Пайпер. Ну нічого. Так. Ладно, я думаю, що треба вже закінчуватись всім. Всім пока.